Також різновид тенісу. Грати в ньому почали ще у 16 столітті. У Франції під час епохи відродження діти у такий спосіб знайшли собі розвагу відбивати ракеткою м'яч від стін у вузьких провулках. Сьогодні сквош просто розвагою не назвеш. Тепер це міжнародний вид спорту, що приносить не тільки задоволення, а й гроші. А це вже Київ, юнацький любительський турнір зі сквошу. В Україні цей вид спорту зародився у 92-му, хоча широкої популярності набуває тільки зараз, каже Денис, тренер дитячої академії. Попасть от зараз нам на сквош-корти сюди, це проблематично із-за загруженості. Перші клієнти приходять в 7:30 сюди, останні входять в 11:00. Гра у сквош ведеться спеціальними ракетками на оточеному з чотирьох сторін стінами корті. М'ячик м'який. До речі, це і є однією з відмінностей із звичним нам тенісом. Є хороше враження. В тенісі грають сноби, а в сквоші грають ексцентричні сноби. Ось цією ученицею Денис пишається найбільше. Тримати в руках кубки та медалі стало звичною справою для неї. За 5 років у цьому спорті Аліна наколотила кілька десятків нагород і стала чемпіонкою України. Я завжди слухаюся тренера і не психую, намагаюся. На цьому турнірі Аліна зайняла 1-е місце. Тепер у дівчини нова мрія, що про її успіхи дізнався канадський чемпіон світу зі сквошу Джонатан Пауер, на якого Аліна рівняється з дитинства. Ось в мене навіть на ракетці написано Джонатан Пауер. Товариш дівчини по команді Юлії до таких досягнень тільки йде, але мама молодого спортсмена у чемпіонське майбутнє сина вірить. Дуже великі шанси спочатку вийти вже професіонали. Великі шанси укорінитися в Україні має і сам сквош, адже у порівнянні із великим тенісом цей вид спорту доступніший українцям.